Це був фільм жахів наяву. Саме так згадує 3 листопада жителька селища Зарічне Наталія Панченко. Жінка розповідає, прибирала на подвір'ї будинку її матері. Як о пів на першу пролунало два вибухи. Я опинилася в такому тьмищі, можна сказати, чи газу, чи пеплу, і так і не зрозуміла, що це було. Це було щось дуже-дуже таке страшне. А потім уже наступний вибух, який вже був біля двору, де трьохметрова яма була, то там був вибух більш такий насичений, конкретний. Це дуже страшна картина, тому що якраз почали горіти будинки. Після обстрілу жінку доправили до лікарні. Наталія каже, якби приїхали на 15 хвилин пізніше, їй би не врятували ноги. Також вона наразі не відчуває праву руку. Відразу отримала травму ніг. У мене почалися розправлятися. Знаєте, ноги вони були там у такому стані, як наче їх просто вивертає, як вони наче виварюються з мене. Отакі ноги були. Кістки, оце самих голеней, вони як наче як вивертаються з тебе просто. От людина як наче плавиться. Наталія каже, на неї чекає ще кілька операцій, після – довга реабілітація. Загалом 3 листопада дістали поранення різного ступеню тяжкості 11 цивільних. Ще один чоловік помер дорогою до лікарні. Про це розповів телефоном Суспільному депутат Комишуваської селищної ради Олександр Панченко. Те, що моя постраждала, її осколок в ногу попав, ну її вже виписали. І те, що йому осколок в голову попав, ну там… Пройшов черепний пробив, просто там розрізав шкіру, ну йому зашили, виписали його також. Їхній сусід, йому в ногу, там поранення в ногу, він ще в лікарні. Постраждали, там рядом дім, там їх два, батько і син. Також сильно постраждала одна дівчина, також операцію артерію зшивали. Постраждала ця жіночка, що то її осколок прилетів, в голову повезло, що вона в шахті була. Крім цього, 107 квартир та 33 приватні будинки пошкодило. Ще 7 не підлягають відновленню внаслідок ракетної атаки у селищі Зарічне, повідомив Олександр Панченко. Того ж дня у прифронтовому селищі загинуло 19 військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Це офіційно підтвердили на фейсбук-сторінці бригади. Ганна Давидова, Суспільне, новини Запоріжжя.